лунають. Хай л'ється громами по світу луна, хай небо, хай сонце, хай зорі співають. Воскресла, воскресла вона. Воскресла, як мрія, оплакана кров'ю. Згадалася казка, забута давно. Вернулась, як бранка, свій стан з хоробою. Влетіла, як пташка, весною в вікно. Воскресла, воскресла, хай душі радіють, хай сонце усмішку спіймають уста і нею всю землю, весь світ обіймають. Це друге ясне воскресіння Христа. Боже, наше рідне слово! Наша пісня ще живе, і про наше пам'ятає покоління те нове, що співає про козацтво, про його кривавий бій. Ах, значить, ще не в могилі той народ, коханий мій. Ах, значить, оці цвітучі села, ниви й садки, все українські оселі, все українські вінки. А у ті могили гори, де борці святі сплять, уквітчали любі руки знать українських дівчат. Що українець збирає і сихнив для себе хліб, і не топче чужениця нашу славу і наш гріб. Мовиш, де нам взять Богдана? Тільки ти придатний будь на святе велике діло, загартуй думки грудь до високого літання, ненастанно пробуй крил, а Богдан прийде як сума ваших змагань. Ваших сил до великого моменту будь готовий кожний з вас. Кожний може стати Богданом, як настане слушний час. Мовиш, нині інші війни, ну то іншу зброю куй. Ум гостри, наставлюй волю, лиш воюй, а не тоскуй. Лиш борися, не мирися. Радше впадь, а сил не трать, гордо сій і не корися, хоч пропадь, але не зрадь. Кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Кожний думай, тут, в тим місці, де я стою у Борні, важиться тепер вся доля величезної війни. Як подамся недостою, захитаюся, мов тінь, пропаде кривава праця многих, многих поколінь. У таких думках держися і дітей своїх ховай. Коблиш чистая пшениця, буде паска й коравай. Чи побіди довго ждати? Ждати довго. То й не жди ж, нині вчися побіждати, завтра певно побідиш. Та ж недармо пробудився український жвавий рід. Та ж недармо іскри грають у очах тих молодих, чи й нові мечі засяють у правицях, у твердих. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, а ми крикнім, ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре. Oh!
Преосвященний владико, всечесніші отці, шановні пані і панове, дорогі наші гості, члени хору Вірле, достойна пані диригентка. Від імені громадських організацій та установ нашого міста Бранфорду складаю вам щиру подяку за цей такий чудовий концерт. Він закарбується у пам'яті присутніх як справжнє свято національного піднесення. Думаю, що висловляю настрій всіх присутніх в очі залі. І від себе особисто висловлюю почуття щирої вдячності за ті хвилини естетичної насолоди і високого натхнення, які ви нам подарували, що дали змогу сьогодні слухати музику і спів на цьому вашому концерті. Ви, народившися і виростаючи на нашій рідній батьківщині, Україні, бо недобра доля розкидала наш народ по всьому світу, зуміли перейняти отой вогонь рідної пісні і культури, розпалити його молодніше і принести його до нас. Ви зуміли перелити у ваші серця любов і повагу до нашої пісні і примножувати її славу і силу. Велика вдячність і диригентці вашій пані Марії Процевян, що зуміла зібрати такі чудові таланти, запалити ваші молоді серця та добитися такої високої майстерності. Ми всі тут зібрано. Бажаємо вам дальших творчих успіхів, натхнення і щастя у вашому особистому житті. Розносіть і далі славу української пісні. Слава вам, слава Україні! Виходьте від нас, чуйте, як малий, скромний, але щирий подарунок і подяку. Дякую вам. Довше не затримувати, ніж мусить, як ви знаєте, тут є дуже душно. Я тільки маю два повідомлення. Перше повідомлення я маю від Комітету поневолених народів тут у Бранфорді. Це є рівночасне повідомлення і запрошення, щоб завтра якнайбільше людей зібрались у другій годині пополудні в катедрі на Лейджову, Бранфордській катедрі, на спільну молитву, починаючи тиждень поневолених народів. А на другий тиждень, 21 липня, о 6 годині, тут у залі Відділсуху, буде академічно-концертова частина. Проситься всіх якнайбільше взяти активну участь. Я теж маю повідомлення імені Марії Зайковецької у Львові. І є така надія, що наступного року наш театр зможе приїхати на гастролі до Великобританії. Ясна річ, що мати таку публіку, яка нині присутня, це буде для нас велика приємність. Отже, я сподіваюся, що це лише початок наших зустрічей. Щасти вам, добре! І всім тут присутнім ще нараз доторкнутися босими ногами до рідної святої земельки на Україні. Дозвольте ще мені інші подякувати і пану Ярославу, який я забув. Та моя вина, ви знаєте. Всі мої слова я не буду повторяти, але від нас усіх щиро вам
дякую, спасибі. Щасливо вам, чим Боже.